три ножа. Ніж для овочів із колекції гурман, ніж для хліба, а також самий, напевне, улюблений ніж всіх кухарів – це великий ніж від шефа. Ножі гурман виконані з високоякісної сталі, мають сатиновану поверхню, вони дуже гострі, але треба використовувати за призначенням. Ножем для овочів не треба різати ковбасу або м'ясо. Так само не треба використовувати ніж для хліба, для нарізки інших продуктів. Тоді вони вам будуть служити дуже і дуже довго. А ось ніж від шефа ви можете використовувати для нарізки будь-яких продуктів. Ножі хорошо збалансовані, ручка ергономічна, зручно її втримувати в руках. На лезо ножа одягається чохол. На чохлі є отвори, які дозволяють випарюватися залишки вологи. Чохол одягається дуже щільно. На чохлі є виступи для того, щоб легко було знімати чохол з ножа. Ножі миємо теплою водою і ретельно витираємо.